Слава нації, пані та панове, я дуже рада бачитися з вами сьогодні. Звісно, що вічна пам'ять всім нашим героям, які відійшли за цей час, поки ми з вами не мали можливості спілкуватися. Наша з вами сьогодні розмова історично-сучасна, бо вона пов'язана із важливим візитом, який відбувся нещодавно, а саме до Львова, двох президентів, президентів Литви і Польщі, і зустріч тих президентів Литви і Польщі із президентом України Зеленським у Львові, так званий Люблинський трикутник. Отже, є сенс сьогодні заглибитися у нашу історію і простежити те, від чого абсолютно залежить наше майбутнє. Наше майбутнє залежить від уміння бачити причину і наслідок, і від уміння бачити історичні зв'язки, які моделюють ситуацію майбутнього і дають можливість добре проаналізувати те, що відбувається сьогодні. Звісно, що ми дуже тішилися із цього візиту, і ви, напевно, бачили відео, де львів'яни захоплено вітали пана Дуду. Цікаво, чи так само вони захоплено вітали би прем'єр-міністра Польщі Моравецького, який висловлював на адресу Степана Бандери несусвітні брутальні речі. Часом львівська публіка буває дуже далека від адекватності. То вона облизує Кучму, то вона облизує Порошенка, то облизує Януковича. Звісно, що Дуді є за що подякувати, але я, власне, про те, чи так само вітала би ця публіка прем'єр-міністра Польщі Моравецького. Це така наша сучасність. Але заглибимося у минуле, щоб ми розуміли, наскільки для нас сьогодні, в третьому тисячолітті, цей люблинський формат Литва, Польща, Україна – важливий. Отже, далекий 1529 рік. Перший так званий Литовський статут. Ми – Литовсько-Руське князівство. Єдина держава. Та держава від 14 до 16 століття, де українці мали врешті-решт свою мову, руську або староукраїнську мову, як і литовці, за державну мову. І з огляду на це виник дуже цікавенький вершик цього часу, який свідчить про те, яку високу поставу мали наші предки в 14-16 столітті і наскільки історично і сучасно для нас вмотивовані зв'язки із Литвою. Віршик звучить так. «Польська квітне латиною», тобто Польська дуже насичена латинськими елементами. «Литва квітнет рущиною», тобто руськими елементами, септо українською. «Без той в Польщі не пробудить», тобто той, хто не знає латинської мови, не досягне відповідної статусності в суспільстві, а «без сей», тобто без руської, в Литві блазнем будеш. От уявляєте, який статус мала наша мова у цю пору, а це свідчило про те, що саме такий статус мала українська нація в Литовсько-Руському князівстві. І завершується друга строфа цього віршика таким, що «слава русина ніколи не згине». Ось яку високу гідність і гордість наші з вами мали предки. Що маємо далі? Далі маємо Другий Литовський статут. Другий Литовський статут – це 1566 рік, щоб я не помилилася, саме так, 1566 рік. І саме в цьому Другому Литовському статуті ми вперше маємо чіткий припис, юридичний, правничий припис, що писар має по-руському писати. Чому цього приписа не було у попередньому статуті, про який я вам щойно говорила? Очевидно, сила руської мови в Литовському князівстві чи в Литовсько-Руському була така потужна, що не потрібно було закріплювати це у юридичній площині. А вже у 1566 році це треба було закріпити, і у цій статті, яка стосувалася судової практики, чітко було зазначено, що писар має по-руськи
усі слова і письмо писати. Я маю на увазі кирилична графіка, а не латинична, не дай Боже. І, звичайно, руська мова – це староукраїнська мова, і білоруська до цього не має жодного стосунку. Хоч білоруси також входили до складу Литовського князівства, але їхнє ставлення до мови ніколи не мало належного характеру, і я про це вам зараз далі і розповім. Але наступає, власне, те, що і сьогодні називається Люблінським форматом чи Люблінським трикутником. 1569 року створюється Річ Посполита, і Литовсько-Руське князівство об'єднується і через династичні зв'язки із Польщею. І хоч як наші з вами святі предки наголошували на тому, що рівний йде до рівного, і що ми єднаємося між собою з допомогою прийменника «з», то, як ми потім побачили, суб'єктність русинів, септо українців, у цій Речі Посполитій з огляду на Люблінську унію була у страшний спосіб затрачена. І про що це? У чому це отримало свій найбільший вияв? Це отримало свій найбільший вияв у третьому литовському статуті, який називали новим, бо цей попередній, який я вам щойно аналізувала, 1566 рік, цей статут називали Волинським, бо передусім на Волині він діяв. Так от, що передбачав цей новий статут 1588 року? Там також був ось цей припис: «Ти є обидва славні народи, польський і литовський», зверніть увагу. Це вже було в привілеї про затвердження статуту. Два славні народи, які? Польський і литовський. Про руський народ у привілеї до цього третього статуту не було вже сказано жодного слова. А сьогодні до нас в Україну приїжджають президенти двох незалежних держав, до третьої незалежної держави, яка тримає на собі сьогодні вісь світу, щоб реально допомогти цій державі, Україні, зупинити Московську Орду, бо якщо українці цього не зроблять своїми силами з допомогою чужої зброї, то ця Орда посуне, власне, і на Литовську державу, і посуне на Польщу, і на інші держави Європи. Отже, хоча цей статут 1588 року, звісно, що містив припис, що писар має руською мовою писати. Чому, шановне панство, на тому я наголошую в особливий спосіб? Тому що від дня до дня Україну потрясають мовні скандали. І саме мовні скандали свідчать про те, наскільки наше суспільство ще остаточно не сформувалося у сильну і потужну націю. І саме, власне, недоформованість нас як нації уможливила на нас напад Путіна. Тому що Путін нападає на тих, в яких він знаходить своє ментальне підґрунтя. А найкращим ментальним підґрунтям нападу на Україну є, звісно, оця дика московська мова, про яку тоді, у часи Люблінської унії, ніхто навіть не здогадувався, тому що Московія на ту пору була країною-варваром, країною недорозвиненою, країною-дикуном, з якою ніхто не хотів мати жодних стосунків. Тоді як Україна, Литва і Польща, попри те, що суб'єктність України була порушена, відігравала надзвичайно суттєву роль у європейській спільноті. Отже, на чому ще хочу тут наголосити, шановне панство, що поляки абсолютно не хотіли сприймати української суб'єктності, і вже 1614 року цей Литовський статут вийшов польською мовою. І вже було зазначено, що писар має не по-руськи писати, а писар має по-польськи писати. А в 1696 році Варшавський сейм проголосував за абсолютний, так би мовити, державний статус польської мови. Ось такі дуже непрості наслідки мала для нас так звана Люблінська унія 1569 року. Чи наші з вами предки спокійно реагували на ось такі дії
Польщі? Звісно, що ні. Відразу ж від самого початку Люблінської унії і в 1570 році, і в 1577, і в 1632 році наша шляхта зверталася до польського короля з вимогою дотримати усіх наших прав та вольностей і угод, які передбачали, власне, дотримання традицій українських. Як колись сказали литовці, старини не рухаємо, новини не вводимо. Власне, через те у нас з Литвою і тривалий час були такі блискучі стосунки, що вони не накидували нам своєї волі, а ми реалізовували своє право на своїй одвічній землі. І позаяк ми тоді були вже християнською державою, а Литва лише входила в християнство, то саме через те і Литва приймала нашу мову як державну. Ось така прелюдія цього дуже важливого візиту у тріаді, що називається Люблінський трикутник. Що привезли нам президенти Польщі і президенти Литви? Яке це щастя, що в третьому тисячолітті усі ці три держави мають свою високу суб'єктність. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що кожна нація, так само як і кожна людина, завжди має шанс стати вільною. І якщо ми не можемо змінити минулого, то ми маємо вміти його глибоко і мудро аналізувати. Натомість ми маємо творити сучасне, як незалежна і самодостатня нація, тоді ми будемо закладати належне підґрунтя для дуже надійного і безпечного майбутнього. І мені здається, що власне цей візит, який відбувся до Львова 11 січня, малює ось такі обриси потужного майбутнього, принаймні для трьох держав – Литви, Польщі і України. Бо що ми почули від президента Дуди? Від президента Дуди ми почули, що Польща врешті-решт, я думаю, що в контексті домовленості зі Сполученими Штатами Америки, дає Україні танки, роту танків. Рота танків – це звучить начебто дуже красиво, але насправді, мені здається, це не більше, ніж 20 танків. То це, якщо аналізувати крапля морі, з огляду на те, що понад 1000 кілометрів протяжність нашої лінії фронту, якщо не більше. Але Польща робить такий жест почину, власне, для того, щоб за нею слідом йшли інші країни. І ці інші країни вже відгукнулися. І до тих інших країн належить Великобританія. Ця Великобританія, яка з ініціативи нашого міністра закордонних справ пана Кулеби і з легкої руки нашого улюбленого Бориса Джонсона, коли він був прем'єр-міністром Великобританії, запропонували ще один дуже цікавий міждержавний проєкт, який називається УПА – Україна, Польща, Англія. Я пригадую, коли якомусь експертові довелося це коментувати, і журналіст сказав, що складається ось така історична абревіатура УПА, як ця політологічна неміч знітилася. Тобто у нас досі в країні є істоти, які панічно бояться вимовити навіть ось цю абревіатуру УПА. Що це означає? Це означає, що величезний прошарок у нашому суспільстві не здатен належним чином осмислити нашу історію. Через те ми значною мірою програємо сучасне. Через те ми спливаємо кров'ю. А тепер реально, що ж запропонувала Великобританія у контексті того почину, що зробила Польща. Отже, Лондон має надати до 50 танків, щоб реально вплинути на ситуацію. Я, звісно, не експерт з воєнних питань, але мені здається, що танків, так як і грошей, ніколи не може бути забагато, і тут треба було би, напевно, не 50, а ще якийсь один нуль долучити до цієї цифри. Чекаємо, звісно, ми і на леопарди від Німеччини для, як слушно сказав пан Данило, для історичної рівноваги, яку похитнуло зло Вермахту у 40-х роках. Можливо, у такий спосіб німці остаточно спокутують свою провину перед українцями у Другій світовій війні, а передусім перед українськими націоналістами, які німці закатували у Бабиному Яру, це тисячі націоналістів, передусім закатували там і Олега Ольжича в Закценгаузені і вбили в Бабиному Яру.
Олену Телігу. Ми цього не забудемо ніколи, тому чекаємо як елемент відплати на леопарди. Бо даючи нам леопарди, німці насправді захищають себе від Москви. Німці насправді змінюють свою ментальність. Німці насправді економічно стають незалежною нацією, зіскакуючи таким способом із газової і нафтової гілки Московії і ганебної угодовської васальної політики Меркель, яку я завжди дуже негативно оцінювала, на відміну від величезної кількості наших політологів, які розповідали про те, який винятковий внесок зробила Меркель в умиротворення в Європі, а насправді у щоденну капітуляцію України, яка називалася Мінським форматом, який разом із Меркель на її колінках писало ось цей політичний металобрухт, сподіваюся, на віки вічні, що називається Пьотр Порошенка. От, власне, це той, який організовує зараз просто безпрецедентну чорнуху проти мене. Я розумію, безпомічні чоловіки саме так і діють. Це основна риса політичних імпотентів. Але, очевидно, їм доведеться змиритися зі своєю політичною смертю. Тому що на арену вийшли дуже сильні політичні гравці, які розуміють, що зі злом не компромісять. Зло просто слід убити і убивати з допомогою дуже потужної зброї, такої, наприклад, як танки, зокрема і леопарди. Що ж запропонував нам президент Литви? Президент Литви запропонував нам теж дуже щось важливе, а саме зенітні системи для захисту від іранських дронів і для можливості захистити наші енергетичні об'єкти. Наголошу на тому, що речник уряду Польщі пан Пьотр Мюллер сказав дуже логічну думку, дякую йому за це. Якщо ми не захистимо незалежності України, тої незалежності, яка тоді практично була знищена через Люблінську унію, ось як ми з вами красиво виборсуємося сьогодні з колишньої історичної пастки, як це цікаво зараз проаналізувати, на який рівень партнерських взаємин ми вийшли з Польщею, попри надскладні історичні стосунки. Але цитую пана Мюллера, отже, якщо ми не захистимо незалежності України, то ми будемо наступною мішенню. І про це треба відкрито говорити. Ну, політикам завжди треба про все відкрито говорити. Беріть приклад з Фаріон. Звідси така ненависть до мене. І звідси цей чорний піар, який зараз лине з усіх помийниць, які купили порохоботи і садонікчеми. Отже, якщо програє Україна, то програє Польща. Польща, а наступною ціллю, звісно, для Московії стане Литва, Латвія, Естонія, адже ми перебуваємо на найближчій лінії фронту. А далі орда рушиться само собою. Це позитивні речі, коли ми бачимо, як нова геополітична вість формується через малі проєкти. Малі проєкти насправді великих держав. Тобто Україна, Литва, Польща і ще один проєкт – Великобританія, Україна, Польща, що географічно має глибинну мотивацію у собі і що виводить Великобританію на рівень світового гравця, принаймні у цій географічній частині. Але, шановне панство, водночас формується і інша вісь. І про цю іншу геополітичну чи світобудовчу, як би ми сказали нашою фантастичною мовою, цю світобудовчу вісь зі знаком мінус формує Московія разом з Іраном. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що ці дві країни, Московія і Іран, вибудовують нові обхідні шляхи постачання зброї, а це новий трансконтинентальний торговельний шлях від східного порубіжжя Європи до Індійського океану завдовжки 3 тисячі кілометрів і в обхід санкцій. І можемо вже сьогодні ствердити, що ось тим шляхом, який я назвала, преспокійно курсують кораблі, які везуть зброю з Ірану до Московії. Тобто удар заповідається дуже потужний. Тобто нам не може бути зброї забагато. І ще одна держава, яка
ніяк не може визначитися зі своїм ставленням до дикої геноцидної війни в Україні. Ця держава називається Ізраїль. Якщо хтось розраховував, що вибори в Ізраїлі призведуть до того, що ця країна врешті визначиться і стане на бік України в сенсі допомоги нам збройно, то ви наївні у цьому сенсі, тому що, як кажуть аналітики, Ізраїль і далі намагатиметься ходити між крапельками дощу і не надавати Україні допомоги зброєю. У мене тоді виникає запитання. Скажіть, будь ласка, а яка ще країна в цьому світі проголосувала за абсурдний і недолугий закон авторства українофоба, україноненависника Бужанського, ось цієї потвориськи Бужанського, який називається так, про запобігання та протидію антисемітизму в Україні. Ми їм закон про запобігання антисемітизму, а вони нам дулю зі зброєю. Прекрасні взаємини. Але якщо таким способом Ізраїль не переставатиме нейтралізувати вогневі точки в Ірані, де виготовляють дрони, то ми і на тому будемо вдячні. І останнє, шановне панство, це навіть вже не вишенька на торті, це розкішне, розлоге, вишневе дерево. Ми мусимо в себе вливати позитив, вміти той позитив бачити, незважаючи на те, що довкола нас косовиця смерті триває. Отже, що я маю на увазі, коли кажу про розкішне вишневе дерево? Я маю на увазі цікаву соціологію. Цікаву соціологію, яку провадили наприкінці грудня, а зокрема 4-27 грудня, соціологія від якогось там інституту, не пригадую, на замовлення одного із ресурсів. Суть цієї соціології полягає в тому, що на кінець грудня понад 80% українців вважають, що українська мова єдина мова державна, і вона має функціонувати абсолютно в усіх сферах суспільного життя. Тобто це найвищий показник, це просто злет, це карколомні зміни, які відбуваються у мовній політиці. Це означає, що ми маємо бути наступальні в мовному питанні, жодною мірою не розслаблятися, тому що найбільший ворог для нас не відкритий путініст, це очевидно. Найгірший ворог – оця ліберальна гниль, типу там всяких кіп'яні, кокутюх, потім якісь сльозолийних лірників, оця ця нікчемна імпотенція, яка боїться радикальних дій у мовній площині. Саме мовна площина визначає наше майбутнє. І що наступальніше ми будемо в мовному питанні, то швидшою буде наша перемога. Тому що у запіллі, тобто в тилу, найосновніша зброя – це слово. А там на фронті найосновніша зброя – наступальна, про що я говорила у попередній частині. Але це ще не все. Отже, під яким заголовком вийшла ось ця інформація, що 80% українців вважають, що українська мова має бути основною в усіх сферах спілкування, 12% вважають, що ми є двомовна країна, відразу рекомендую лікувати шизопсихоглосність, це так і називається, це термін американського соціолінгвіста Хаугена, шизопсихоглосність, шизо означає розсікати, глоса означає мова, психі означає душа. Тобто ті, які сьогодні сповідують статус двомовності, це люди, які є насправді цікавими суб'єктами для психоаналізу і психоаналітика, особливо в контексті скількох ракет і бомб, які влетіли сьогодні, власне, в будинки тих, які говорили мовою ворога. Далі, що ми маємо? Ми маємо 1% ті, які виступають за перевагу московської мови. Це так звані упороті, це найкращий відповідник для них українською мовою, якщо це перекласти, це очманілі. На них немає жодної ради, крім як того, аби посадити в танк з літерою ZIV, щоб вони гибанули звідси на віки вічні, що ми з вами, звісно, рано чи пізно зробимо. Але ще дуже важлива річ на цьому вишневому дереві. Це дуже важлива
важлива річ, пов'язана з тим, чого так бояться дриглі у нашій державі. Ось ці недоформовані українці. Вони страшенно воювали з тим, щоб вилучити графу національність із актів громадянського стану, з паспортів і так далі. І ви можете подивитися наше відео про це, воно є на каналі, що таке графа національність, наскільки вона нам потрібна. Нещодавно Верховна Рада ухвалила дуже нікчемний закон про національні меншості, де абсолютно це поняття не розкрите. Як можна ухвалювати закон про національні меншості, якщо ми не знаємо, скільки в нас їх є? А звідки ми ж можемо знати, скільки в нас їх є, якщо вони не задокументовані ніде? Ось така якась дивна гра у відсторонення від власної етнічності. Так от ті, які проводили цю соціологію, мають такий панічний страх перед належністю до того чи іншого роду, себто основи основ буття людини, що вони сформулювали запитання так. З якою національністю ви себе пов'язуєте? Чуєте рівень упоротості? З якою національністю ви себе пов'язуєте замість очевидного запитання, хто ви за національністю? Виявляється, у нас є якась категорія істот, які досі не визначилися, хто вони за національністю. І ось ця ліберастія вигадала собі такий фантик, який звучить, з якою національністю себе пов'язуєте. І, о диво, сталося, напевно, на превеликий жах оцієї ліберастії, що 95% у нашій з вами закривавленій державі нарешті аж тепер відповіли, хто, що вони хто? Українці. О, Боже! Це ж для цього треба було війни. То чи ж ви боїтеся домагатися від цієї власті, аби вам у паспорт написали, що ви українці, аби вашим дітям у свідоцтво про народження написали, що ви українці? Яке це щастя, що я маю ще документи своїх батьків, де написано Фаріон Дмитро Іванович – українець, Фаріон Ярослава Степанівна – українка, але уже у документах моїх онуків я не можу прочитати, що вони українці. І це тепер називається, з якою національністю ви себе пов'язуєте. Виявляєте, наскільки нація ослабла? Наскільки вона внутрішньо безсила, якщо не вміє просто сказати, мій факт належності – я українець. Твої батьки можуть бути не українцями, але ти називаєш себе українцем, тому що ти прийняв цю культуру. Крапка. Менш як 2% у нас московитів. Боже, як приємно! Відповідно до перепису 89-го року, тих варварів у нас було, здається, понад 21%. Потім тих варварів поменшало. І коли у нас був перепис 2001 року, у нас їх було 17%. І оця вся ліберастія, яка завжди була при владі, тільки той робила, що їм годила. Школи для них відкривала, садочки з руським язиком. Бізнес з ними провадила, говорила про руські права какие-то, вигадала рускоязичне населення, нема такого політичного терміну, взагалі такого не існує. Рускоязичний і україномовний є або українець, або московит. Назвіть юридичний документ, де приписано поняття рускоязичного українця. Ні, нема. Це для недолугих. Це для тих, які перебувають на стадії шизопсихоглосності. Термін Гаугена. Читайте соціолінгвістику. І ще 2% – це представники інших національностей. Дуже хочу, щоб тим представникам інших національностей на теренах України було комфортно, щоб вони мали свої спільноти, щоб вони мали суботні і недільні школи, де їхні діти мають вивчати їхню мову, культуру, традиції, берегти їх. Але ті діти мають бути абсолютно інтегровані в українську мову і в українську культуру. Тому, на мою думку, ці національні спільноти, якщо вони живуть компактно, то можна говорити про те, що в суботні і недільні школи мають там активно розвиватися. Якщо вони ж не живуть компактно, то тоді має діяти такий принцип, як в Німеччині. То тоді цей показник, що ти належиш до іншої етнічності, до уваги держава не бере. Що означає, держава не бере до уваги? Це означає, що держава цього не фінансує. Якщо ти один
живеш, скажімо, серед українців. Якщо ж вас живе, скажімо, 500, то тоді держава без сумніву забезпечує таку національну спільноту усім для неї необхідним. Але, на жаль, такого територіального принципу не закладено в той закон про національні меншості, який нещодавно проголосувала наша недонаціональна Верховна Рада, яка голосує за закон про антисемітизм, але не голосує за право титульної нації на своїй Богом даній землі. Ось таке воно, шановне панство, вийшло вишневе дерево. І уявіть собі, що ці соціологи видусили з себе поняття, про яке я говорю 20 років. 20 років я це говорю, але в інформаційному просторі від недолугих політологів я чую цілком протилежний термін. Я говорю завжди, що українці – це моноетнічна нація, що натомість я чую відповідь, що вона живе 100 національностей, читають з радянської методички. І ось нарешті вишневе дерево, де ми читаємо, що ми – моноетнічна нація. Вітаю вас з тим, вітаю розвивати наше українське ядро, ставати цією великою суб'єктністю, яку ми мали, власне, тоді, коли спільно з Литвою творили литовсько-руське князівство, коли наша велика мова руська була мовою величною, потужною і сильною, яку, звичайно, поляки найрізноманітнішим способом утискали і на кінець 17 століття практично вилучили її з ділової царини. Натомість сьогодні кожен із президентів 11 січня у Львові говорив своєю мовою. Бо якщо ти говориш своєю мовою, то в тебе є своя хата. Якщо ти говориш чужою мовою, то ти не керуєш у своїй хаті і ти кличеш ворога до своєї хати. Дякую вам, шановне панство, за вашу неймовірну підтримку своєю великою численністю на моєму YouTube-каналі. Ми збільшуємося щодня. Дякую вам за вашу фінансову підтримку на Патреоні. Дякую вам за інший характер фінансової підтримки. Дякую вам дуже найбільше за те, що ви допомагаєте працювати нашому проєктові, що називається «Ген українців». Наступного четверга ми будемо писати 3 нові студії. Проєкт триває. І якщо ви хочете його підтримувати, то ви можете це зробити через картку Монобанку. Далі. Дякую вам всім за те, що ви долучаєтеся на ще один наш канал, який називається «Студія Фаріон». Це понад 30 лекцій щопонеділка для того, щоб зайти в глибини нашої мови. І завершує нашу бесіду фантастичною цитатою чоловіка, який народився 12 січня. А ми, власне, це відео 12 січня пишемо. Це наш видатний філософ-націоналіст Юліан Вассеян, який дав блискуче визначення нації, якої так панічно боїться теперішня гниль у нашій державі, що так захищає яничар рускоязичних. Отже, національність – це основний внутрішній факт суспільної свідомості. Чуєте? Основний внутрішній факт суспільної свідомості, що в постійно підметовій ролі характеризує історичний процес національного ставання. При всій змінності зовнішнього обличчя в різні стадії своєї історії нація затримує згадану внутрішню форму як незмінну детермінанту різних своїх чинностей, що, власне, в часовому перепливі проявляються в різних категоріях зрізничникування. Не просто, певно, що не просто. А хто вам сказав, що філософська мова, українська філософська мова, проста? Рекомендую читати ось цей шедевр від Юліана Вассеяна «Рефлексії». Слава нації, смерть ворогам, до зустрічі найближчим часом. А цей найближчий час ближчий до нашої перемоги.